удар по цій країні. Опосередковано вона вже втягнула їх, а прагне втягнути безпосередньо. Перший пункт – оборонна підтримка, повітряний щит для України. Це частина гарантій безпеки, які є елементом нашої формули миру, коли Україна отримає достатню кількість сучасних та ефективних систем ППО, ключовий елемент російського терору, ракетні удари перестануть працювати. Підтримали цю ініціативу і всім лідерам, які зараз тут присутні. Росія має бути повністю ізольована і покарана. Покарана і політично, і санкційно. Я дякую нашим європейським друзям за 8-й санкційний пакет. Але подивіться, 8-й пакет не є покаранням для Росії. Росія почала новий етап ескалації, отже потрібен новий санкційний пакет. Сильний пакет, і я прошу вас розробити його. Повідомлення про застосування ворогом іранських шахідів. Потрібна жорстка цінова стеля для експорту нафти і газу в Росії. Нуль прибутку для держави-терорист. Саме такі кроки можуть наблизити мир. Вони спонукають державу-терориста задуматись про мир, про невигідність війни. Треба визнати очевидний факт. Із цим керівником Росії, який не має майбутнього, не може бути і діалогу. Він сам відкинув діалог. 2400. І за даними нашої розвідки. Ми усі в світі маємо усвідомити, розмови можуть бути або з іншим керівником Росії, який визнаватиме статут ООН, базові принципи людяності, територіальну цілісність України або в іншій конфігурації, щоб ключовий терорист не мав можливості завдяки терору впливати на ключові рішення. Зараз одна людина блокує мир. І ця людина в Москві. Зараз, поки ми не маємо можливості для дипломатії через те, що цей керівник Росії вірить тільки у терор, ми потребуємо оборонної підтримки. І якщо це можливо, вони потрібні вже найближчими місяцями. Україна не планувала, не планує військових заходів проти Білорусі. Нас цікавить тільки відновлення нашої територіальної цілісності. Але щоб повністю зняти цю провокацію, щоб зняти ці наративи, які звучать від Лукашенка, щоб зняти навіть припущення щодо будь-якої загрози, нібито від нас, ми пропонуємо своє рішення. На кордоні України і Білорусі може бути розміщена місія міжнародних спостерігачів для моніторингу безпекової ситуації. Формат може бути опрацьований нашими дипломатами. Я прошу вас на рівні групи 7 підтримати цю нашу ініціативу. Влаштований Росією фарс із псевдореферендумами і спробою анексії.